починаємо нову програму «Розмова про мову». А розмовляти про мову краще з хорошими людьми, а ще краще з хорошими дітьми. І тому у нас в студії саме такі діти. Давайте будемо знайомитись. Ну, мене звати Анатолій Петрович, поруч зліва у нас... Мирослава. Прекрасне ім'я, слов'янське таке. І далі? Валерія. Це повне ім'я. Лера, мабуть, тебе так звуть. І справа від мене? Ніколь. Ну це взагалі французьке ім'я. От тільки я не зрозумів, ви якось там поздоровкались зі мною, і я не розчув. Як ви сказали? Доброго дня. Доброго дня. Які хороші у вас імена, і як не зовсім правильно ви поздоровкались. Річ у тім, достеменно невідомо чому, в українській мові правильно говорити «доброго ранку», але «добрий день» і «добрий вечір». Чому так вийшло? Ніхто достеменно і не знає. Але так ми повинні запам'ятати і саме так здоровкатись. І тепер я попрошу, щоб ви сказали не доброго дня, як сказали минулого разу, а добрий день. На раз, два, три. Раз, два, три. Добрий день. Раз, два, три. Добрий день. Прекрасно. Доброго ранку, але добрий день. І добрий вечір. Ми всі це запам'ятали. Ну, можна вітатися інакше. Вітаю вас, здрастуйте. Ну, здрастуйте трохи сухо, правильно? А отак, добрий день, добрий вечір, добрий день. Ну, це дуже добре. Чим ви займаєтесь, от цікаво, Мирослав? Я займаюся театральним мистецтвом та... Співом, ясно, ти у нас вокалістка, Лера. Я займаюся театром, ага. Ходжу на вокал та займаюся танцем. Так, і Ніколь? Я ходжу на театральне мистецтво, на вокал і на танці. Так, ти от сказала, що чим займаєшся, а як ще можна сказати? Приймаю. Участь, так? Приймаю, ти хочеш сказати? Участь. Приймаю участь. Можна сказати, і багато хто говорить, але насправді це неправильно. Треба говорити брати участь, беру участь, взяли участь. А приймати можна в якусь солідну організацію, а можна і в дитячу організацію. Приймати гостей можна. Багато чого можна приймати, але участь, запам'ятайте, тільки беруть брати участь. Наша наступна рубрика називається «Не в брову, а в око». А як ти думаєш, що це таке? А от не знаємо. Ну, будь ласка. Я думаю, що це дуже... Це те, що тобі дуже сильно щось шкодить, таке... Ага, ну правильно, якщо в брову не влучили, то влучили в око. Ні, дівчат, це дуже точне вислів. От якщо от сказав, знаєте, ну як зав'язав, що українською кажуть. Тобто правильно, дуже влучно, але не в прямому сенсі в око, а в переносному. А ви знаєте, от в нашій рубриці прислів'я і фразеологізми, це сталі такі словосполучення. А знаєте, чи ви якісь прислів'я? Собака бреше, караван чеше. Ух ти, як сильно! Ви розумієте, що це таке, правильно? Коли ви можете мені говорити все, що завгодно, а я до своєї мети дійду. Так, пішли далі, тут зліва щось також хоче нам сказати. Аж за вухо не лещить. Ух ти! А що це означає? Це означає, що дуже смачно. Ой, дуже смачно! Їсти. За апетитом їмо, аж за вухами ці лещі тріскаються і лещать. Може, продовжимо тоді цю дуже смачну тему? Мирослава, далі у нас Лера. Всякі ласи на чужі колбаси. Ой, яке хороше прислів'я, але не дуже хороша та людина, яка хоче поцупити чи взяти чуже, так? Ми не такі, ми хороші, ми навпаки пригощаємо людей. Останнім часом
останні десятиріччя, так можна сказати, з'явилося багато нових предметів, особливо електронних, та й не тільки. А для них існують назви. Ці назви зазвичай прийшли до нас з англійської мови, з інших. Як ви думаєте, от у дівчат я хочу спитати, що таке білборд або бікборд? Ну? Ні, є версія, а вже рука у нас тут. Я думаю, це якийсь або прилад, або ж гра. Або ж гра, або прилад. Ну, цікаво так. Пограємо ми з тобою в білборд. І, Лєр? Це транспорт. Транспорт, ну так і їде. Поїхав я на білборді, а потім пограв у бікборд. Це добре, до речі, може, що ви ще не знаєте. Може, коли ви підростете, то вже такого слова і не буде. Тому що, якщо це говорити звичайною мовою, то це рекламний щит, рекламна дошка. От такі великі білборди чи бікборди, вони стоять на вулицях, вони іноді, на жаль, стоять замість дерев, які спиляли. А чому вони так називаються? Річ у тім, що білінборд – це інформаційна дошка з англійської мови. І правильно, в принципі, було «біл» з двома «л», «борд», «білборд». Але з'явилася в 90-х роках фірма «Бікборд». І так, на цих бордах, на цих дошках, на цих щитах внизу було написано «бікборд», тобто «велика дошка». От. І тому з'явилося ще одне слово – бікборд. Як же правильно? А правильно і так, і так. Можна казати і білборд, і бікборд. І це буде правильно. От, як ви думаєте, хто мене так назвав, Анатолій? Ну, це ваш брат. Так, а ти що думаєш? Мати або татко. І ти що думаєш? Бабуся. Бабуся. Ну, цікаво. І ви уявляєте, з цих версій у нас одне влучання є. Це Ніколь. Дійсно, мене так назвав брат. Знаєте чому? Тому що серед хлопців, з якими він дружив, найсумірнішим, найкращим його другом був Толя. От і назвав. І він запропонував моїм батькам, щоб мене назвали Анатолій. А що означає Анатолій, я знаю, що ви не знаєте. Це дуже легко. З грецької Анатолій перекладається як «східний». І Мала Азія – це практично Анатолія. От я в Туреччині був, то практично вся частина Туреччини називається Анатолія. А брата мого звали Володимир. Його назвали на честь моєго дяді, який загинув у Велику Вітчизняну війну, як раніше казали, зараз ми кажемо Другу світову війну. І Володимир, от здається, дуже легко зрозуміти, що це означає. Ніколь, як ти думаєш? Володимир. Це, наприклад, володар. Володар, що ти думаєш? Я думаю, що це також володар. Володар, так, ще є варіанти. Да. Володар, володар. Розумієте, що розшифровується, здається, легко. Слов'янське, праслов'янське ім'я володар. Володіти миром. Володіти світом, точніше. Але виявляєте, що інакше воно було. Волт і мер. Це влада велика. Тобто спочатку Володимир означало велика влада, влада велика. Потім мер трансформувалося в мир, світ, і стало зараз сприйматися, і ми це сприймаємо, володіти світом. Такі історії у імен. Кожен предмет має історію своєї назви. Це вчені кажуть етимологія. Ну так, як зі мною сидять поруч дівчата, які вчаться, ви вчитеся? Так. Да, в якому класі? Я в четвертому. В четвертому? Що там поруч? Третій. Ти найдоросліша, з тебе і почнемо. Ти за чим сидиш? Я за партою. Що там кажуть менші? За чим сидять? За партою. За партами. Всі сидять за партами. За партами або за столом.
Ну, за столом, правильно, парта, стіл. Я також сидів за партами, тільки у мене були парти такі поміцніші, з дерева справжнього. А як ви думаєте, що означає слово парта, Ніколь? Ну, мені кажеться, що це пар. Пар? Так. Тут цікаво, я ніколи б не придумав. Я думаю, або ж це те, що на ній треба писати, або за нею треба тільки двоє учнів. Два пара, да? Пар. Так, пара. Ага, ясно. А що ти думаєш? Я думаю, те, що і Ніколь сказав. Те, що і Ніколь. Я вже забув, що Ніколь сказав. Ні, я пам'ятаю, пара. Безумовно, пара. Ну, цікаво. Ну, пара в смислі два? Так. А не та пара, яка з чайника виходить. Не та пара. Ви логічно думаєте, але річ у тім, що це слово французьке, як і у мене, Ніколь. І читається воно апар. А апар – це окремо. Тобто сидіти окремо. Раніше сиділи не за партами, а за лавами. Всі сиділи, можна сказати, разом. А потім от зробили такі парти, ноу-хау, як ми зараз би сказали. І це слово французьке «апар» – сидіти окремо. Що ви зараз і робите у своїх школах, сидите за цими апарами, за партами. Мирославко, ти не бачила Ніколь? Ні. Що, напевно? Ти казала, напевно, кудись напевно, вона пішла? Напевно, вона пішла попити водички. Водички? Та є, не так жарко, щоб пити воду. Ну, ми давайте позвемо. Ніколь! Я тут! Я тут! Вона прийшла на голос. А якщо поміняти на голос, то буде ні. Не на голос, а на голос. Це наша рубрика. На голос. Розумієте, на голос – це дуже цікаво. От взяти одне слово, переставити наголоси, і буде три різних слова. Ну, давайте з вами спробуємо. Ми от не репетируємо, ні. Ми відразу от питаємо. Почнемо? Ну, давайте почнемо вже з Лєри, а то ще Ніколь. Лєра, от давай буде у Лєри образи. Образи – це літературні можуть бути образи, так? Ще якісь такі образи. А давайте перемістимо цей наголос на другий склад. І буде як, Мирослава? Образи. Образи. А що таке образа? Образи – це коли тобі щось таке, образи, що тобі таке, кажуть, що аж в серце колить. Ух ти, як цікаво, як здорово сказала. Молодець, ти будеш літератор. Образи не буде, хоче співати, мабуть. Ні, я в театрі хочу виступати. Так, і актриса. Це також це з тієї галузі, з культури. Образи, образи. І залишилося нам ще один наголос. Останній на останній склад. Ніколь? Образ. Образи. Образи. Образи, образи, образи. Ну, це для поетів. Що таке образи? Це ікони, наприклад, так? Образи. І от ми бачимо, що одне слово, наголос ми поставили, і все помінялося. Образи, образи, образи. І дуже важливо, щоб ставили правильний наголос. От, наприклад, у слові випадок, випадок. Як ти думаєш, де слово, де правильний наголос? Випадок. Два слова правильних. Ні. Випадок, випадок. Випадок. От, бачите, дві різні думки, але правильно випадок. А як ти думаєш, витрати чи витрати? І так, і так. І так, і так. Що ти думаєш? Витрати. А що ти думаєш, Ніколь? Витрати. Правильно ви думаєте. Випадок, витрати. Запам'ятайте. Випадок, витрати. А не так, як іноді ми чуємо навіть по телевізору. Витрати. Випадок. Молодці. І ще одна рубрика, де ми долучимося до віршів. Я назвав її «Вірш навзаєм». Тобто я прочитаю вірш, і хтось з дівчат також мене підтримає. Мавпа дивиться на мапу. Африку шукає. Я їй підказати мав би, але як – не знаю. А тепер прочитає вірш, ми вже домовились нам
Лера прочитає вірш. Чапи-лапи в капелюхах, як гриби. Гноми частують ночами, чапи-лапи сніг робить. Йдуть вони один за одним, невдоволено супуть. Зварять зорі, сніг, погоду, і котів, і довгу путь. Звісно, їм таки не з медом, пробурмочуть. Що за смішки? І розсерджені, одразу перетворяться на шишки. А закінчити я хочу красиво, щоб у нас символічно все було. Таке є гасло «Слава Україні». Народилося воно ще далеко 1918 року у військах УНР, Української Народної Республіки. Спочатку воно було інакше, відгук був «Слава Україні, козакам слава», тому що там був козацький полк, чорний полк, як називали, кінноти, і от такий був відгук. А потім вже УПА, Українська повстанська армія, от такий варіант «Слава Україні», а зараз я скажу «Слава Україні» і хочу почути відозву. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І українській мові!